Ідеї збереження та розвитку національної самоповаги, відданості та вірності батьківщині намагаються привити багатьом вихованцям місцевих садочків. І рушничок у цьому сенсі також активно впроваджує давні традиції. Основною мотивом заходу «Козацькому роду нема переводу» є виховання справжніх захисників та патріотів батьківщини. З цією метою до садочку запросили поважних гостей – воїнів АТО. Діти мали змогу побачити цих мужніх чоловіків, на яких потрібно орієнтуватись в майбутньому. Знайомство із місцевими захисниками продовжилось активними конкурсами для малюків старшої групи «Кіт Воркіт». Під керівництвом педагога фізичного виховання Оксани Плюти усі учасники змагань показали свою силу, спритність та кмітливість у різноманітних конкурсах, а саме у естафетах з м'ячем, здобуванні шапок, змагання з одягання, перетягуванні в парах тощо. На останок усі малюки отримали диплом новобранця за рахуванням у козацьку сім'ю, солодкий пиріг, а також подарунки від воїнів.